Партнер програми – шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої. Огляд важливих подій, які відбувалися за останні кілька днів в місті та області. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Агресивні юнаки напали з ножем на учасників АТО. Бійка виникла на ґрунті конфлікту та словесних образ. Двоє потерпілих із тяжкими ножовими травмами в лікарні. Медики кажуть, чоловіки дивом вижили, адже цілили їм просто в серце. Тим часом у зухвалому злочині нині лише фігурує один хлопець – це 19-річний рівнянин. Усі інші у справі проходять чомусь як свідки. У Рівненському міському суді оголосили міру запобіжного заходу молодому хлопцеві. Його підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень двом учасникам АТО. Андрій Червук у компанії ще кількох хлопців брав участь у сутичці з використанням холодної зброї – ножа. Червук підозрюють вчинення злочину передбачити на парті 121 Кримінального кодексу України. До нього слід застосувати запобіжний захід, тримання під вартою без визначення розміру застави. Представи викладені статті 176, 177, 300, 324, 395 КПК України. Тільки суддя ухвалив питання задовольнити, застосувати дозвільного Червука Андрія Володимировича. Хлопця взяли під вартом. Суд не задовольнив позицію юридичного захисту обвинуваченого щодо пом'якшення міри запобіжного захисту. Я прошу суд клопотання про обрання більш м'якого запобіжного заходу вивід домашнього арешту до підозрюваного Червука Андрія Володимировича у рожниці міста Рівне задовольнити покладені на нього обов'язки, передбачені статтею 171 КПК України, протягом якого заборонити йому залишати житло за місцем його постійного проживання. До найближчого судового слухання цієї справи підозрюваний буде у слідчому ізоляторі Рівного. Інші учасники тієї сутички зараз у справі не фігурують. Друзі потерпілих учасників АТО мають з цього приводу питання до слідчих, адже вважають, що один хлопчина фізично не міг так жорстоко попитатися із двома міцними чоловіками. Щоб прокуратура звернула увагу на те, що є там ще учасники цієї події. Такі особи, які завдали таких тілесних ушкоджень тяжких, повинні все-таки перебувати під вартою, а не на безпосередньо якісь інші, більш м'які мірі виду запобіжного заходу. Потерпілі із численними ножовими пораненнями зараз в лікарні. Їхньому життю існувала реальна загроза. Одному із них ножем заділо серце, в іншого – пошматовані легені. Стан хворих нині стабільно важкий, повідомили в обласній лікарні. У поліції ж тривають слідчі дії. До речі, підозрюваний вже відомий правоохоронцям. 4 роки тому він фігурував у справі за вчинення грабежів. Тепер за скоєне юному рівнянину загрожує виправна колонія терміном від 5 до 8 років. Шахраї працюють, не відходячи від кас, у буквальному сенсі. Афористки заробили більше 21 тисячі гривень через довірливу касирку. Для цього застосувала психологічні прийоми впливу, точніше гіпнозу. Подивіться, як відбулася ця афера, аби самому не втрапити на гачок. Місце злочину – кіоск обміну валюти. Шахрайка впевнено рухається до молодої касирки та дає для обміну майже 1000 доларів. Але тут же забирає їх назад. При цьому не зупиняє цю спілкування. Афористка закидає такі фрази, на які точно зреагує касир. Врешті працівниця виконала чітко, що просила клієнтка, обміняла кошти. І вона видала більше 26 тисяч гривень. І лише згодом та зрозуміла, що клієнтка замість 900 доларів надала 190. Ось вони – кадри з камер відеоспостереження. Жінка вправно забиває баки касиру та робить свою темну справу. Якась мить і валюта у неї. Згадуючи події того дня, потерпіла розповіла, що робила все ніби як у комусь тумані і була впевнена, що тримає в руках саме потрібну суму. Психотерапевти впевнені, що шахрайка відчула психологічну слабкість касирки та елементарно загіпнотизувала її. Коли включаються емоції, то розум відступає. Через те будь-яка техніка гіпнозу починається з емоцій. Ми повинні налаштувати емоційну співпрацю. Як правило, слова і жести, і міміка. За фактом шахрайства поліцейські розпочали досудове розслідування. Шахрайство та фінансові афери – злочини в категорії перших по нерозкриттю. Злочинці це розуміють, тому з кожним роком все більше зловживають на довірі громадян. Далі про надзвичайну подію на автодорозі. Біля села Біла Криниця загорілася вантажівка та 8 тонн вугілля. Небезпечна ситуація сталася під час руху транспорту.
Шокований водій помітив, як горить вантажівка, зупинився та подзвонив на лінію 101. У причіпі знаходилося більше як 8 тонн вугілля. На місці події надзвичайники з'ясували, що пожежа виникла у причепі вантажівки, в якій знаходилося 8 тонн деревневого вугілля в мішках. Як розповів водій вантажного автомобіля, він раптом помітив, що з-під тенту машини почав виходити густий чорний дим. Чоловік ще до приїзду рятувальників не розгубився і разом з іншими водіями від'єднав причіп і відкотив його на безпечну відстань, подалі від інших авто та будівель. Щоб знайти осередок горіння, вручну розпочали розвантажувати мішки з вугіллям. Після чого на гасіння пожежі подали вогнегасячі засоби. Вже о 12:26 пожежу вдалося локалізувати, а о 13:16 повністю ліквідувати. Пожежу ліквідовували дві пожежні автоцистерни і 12 вогнеборців. Вогнем знищено 3 тонни деревного вугілля і пошкоджено напівпричіп. Вантажний автомобіль та значну частину вугілля було врятовано. Наразі усі обставини цієї пожежі встановлюють фахівці. 4 роки виправної колонії отримав ґвалтівник. Засудженому 29 років, він напав на жінку в Рівному. Просто за щасливим збігом обставин судочку помітили перехожі та викликали патрульних. Жертвою негідника восени 2016-го стала рівнянка Галина. Жінка на світанку йшла на роботу. Звичайний її маршрут по вулиці 16 липня. Галина і не очікувала раптового нападу. Злочинець відразу вдарив її по обличчю. Ззаду він напав на мене і закрив рот і руку зразу. Я ще встигла, бо у мене ще сумка була і пакет у руці. І я ще встигла сюди якось так різко, то схопилась за трубу і сумки кинулась. Стала кричати, він мені держить рот, і я кричу, і цю трубу держусь. Поки ця труба не одорвалась, одорвалась труба, він мене тоді вирвав і потягнув туди. Збив мене і положив лицем вниз. І з одною рукою так і все одно держав мені рот, щоб я не кричала. Крики Галини почули люди, які проходили поруч. Вони і врятували її. Одразу помітили невідомого чоловіка, який зі застосуванням фізичної сили намагався зняти одяг жінки, яка відкликала на допомогу. Акту зґвалтування вдалося запобігти завдяки негайному повідомленню очевидців, за що є величезна подяка, і швидкому реагуванню патрульних. Негідника затримали. Ґвалтівник був геть п'яним. Шукаючи собі виправдання, той пояснив, що давно не мав близьких стосунків з жінкою, тож вирішив у такий спосіб задовольнити свої потреби. За статтею «Замах на зґвалтування» суд оголосив йому вирок. Житель Гущанського району отримав 4 роки в виправній колонії. Рівненський міський суд погодився із позицією державного обвинувача і визнав чоловіка винним у вчиненні замаху на зґвалтування. Він ніде не працював, будучи на волі, та більше того, відбував іспитовий строк за вчинення іншого кримінального злочину. Під час суду він просив вибачення у своєї жертви. У пологовому будинку обікрали вагітну жінку. Чоловік, на очах у якого це все сталося, кинувся за злодієм та затримав його. Тепер негідника чекає сувора кримінальна відповідальність. Місце злочину – пологовий будинок. У Рівному обікрали вагітну жінку просто у перинатальному центрі. Майбутня мама прийшла на огляд до лікаря і дістала гаманця. Замить злочинець вирвав його з рук та став тікати. Свідок, на очах у якого це сталося, наздогнав відразу негідника. Свідком ситуації опинився 28-річний громадянин, який не розгубився. Побіг за зловмисником, наздогнав його, привів назад перинатальний і в той самий час набрав 102 зі свого телефону. Під час поверхневої перевірки патрульні виявили у імовірного крадія жіночі прикраси, походження яких він пояснити не зміг. До приїзду слідчих поліцейські здійснювали охорону місця події та схоронні слідів злочину. У приміщенні холу, де відбулися ці події, знаходилися камери спостереження. Вони зафіксували злочин та втечу. Злодії освідували на стан сп'яніння. У 23-річного рівнянина виявлено в організмі марихуана, амфетамін та метамфетамін. Підозрюваного інспектори доставили до відділку поліції для подальших слідчих дій. Через залишену каструлю на вогні мало не згоріла вся квартира. Небезпечна подія сталася у помешканні у самому центрі Рівного. З вікон другого поверху потужно вирував дим. До того ж, сусіди були переконані, що в квартирі сталася біда. Рятувальники на місці інциденту були миттю. На вулиці Полуботка у п'ятиповерхівці ледь не згоріла квартира. Господарі лишили їжу на плиті та пішли з помешкання. Страва почала горіти разом із посудом, а за ним і кухонна шафа. Сильну кіптєву помітили сусіди і забили на сполох. Рятувальники по висовні драбині через балкон дісталися у середину помешкання. Квартира була повністю заповнена димом, тому вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. Також у середині помешкання була висока температура. На кухонній плиті вогнеборці виявили підгорівший посуд із залишками їжі, і що за допомогою підручних засобів швидко ліквідували займання. Перекрили відразу газопостачання та провітрили квартиру. Помешкання від вогню не постраждало. Хоча, якби не пильність сусідів та оперативність вогнеборців, матеріальні збитки могли бути значно масштабнішими. Господарі мають бути вдячні рятувальникам, що мають де жити.
Фіскальну службу перевіряли співробітники Генпрокуратури, що шукали, поки невідомо, працювали спецпризначенці на 4-му та 5-му поверхах. Нікого зі співробітників на робочі місця не впускали, поки тривала операція. Прес-служба Генпрокуратури цю інформацію поки не оприлюднює. Попри буремні події довкола, я вам зичу затишку вдома та хороших людей. Поряд, до зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77. Вулиця Князя Романа, 4. Проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096-389-0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам. Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від «Ельрої». Безпека має своє ім'я. Тому знайомтесь, Ель-Рої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ель-Рої. Це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження. Домофони для різних потреб. Системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації. Повний обсяг робіт із проєктування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання. Усі види комплектуючих та аксесуарів. Квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067-364-6646. Ель-Рої. Безпека, що завжди з тобою.